Усім привіт! Мене звати Віталій. Мене Богдан. І з вами проєкт. Якщо чесно, ми ще не придумали назву. Ну, ми сподіваємося, ви нам в цьому поможете. Так. Да. Свої варіанти можете пропонувати в коментарі. Ілі в групу. Як в групі, так і на YouTube-каналі. І отже, давайте вам розповім, що ж це за проєкт і що воно взагалі таке. Ми взагалі в якому-небудь непримітному місці. Ховаємо бутилочку з грошима. Гроші будуть невеликі, номіналом 100 гривень, але я думаю, це все одно. На халяву це хоч щось. На халяву і соль сладка. Чи уксус сладкий, не знаю, як там говориться. Кому як? Суть не там, не в тому. В общем, зараз ми йдемо на місце закладки. К сожалению, ми закладуємо не наркотики, так що і звичайні гроші, так, якихось там 100 гривень. Але все одно, так, далі розкажу вам про суть цього проєкту. Ви дивитесь це відео. З відео дізнаєтесь, де ми зробили саму закладку. Приходите, просто забирайте гроші, здається, все просто. І від мене буде просьба. Зробіть селфі на цьому місці, і де ви знайдете закладку. І закиньте це селфі в групу, щоб всі знали, що це не підстроєно і все по-чесному. Ссылка на групу в описанні. Да. Ну ось ми і прийшли на місце так званої схованки. Ось на задньому фоні видно набережний квартал. Це для, розуміло, де знайти. Для орієнтовки, так сказати. Це буде і зараз ми... Возле речечки, говнотечечки. Да. Возле речечки. Говнотечечки. Там, де зазвичай плавають всякі кораблики. Ну да. Дуже, звісно, уточки, але плавають і кораблики. Які не тонуть, к сожалению. І не тільки кораблики. Ми наближаємося. Опа, утки дають про себе знати. Утки шукають закладки. Осінь, время закладочок, да. Опа, ми прибули. Як вам таке місце? Ось саме тут буде. Річка. Навірно. Час Віталія оформить нам бабосики в бутилочку, ми положимо і просто оставимо для вас. Настоящі 100 гривень. Так, да. Хруст, настоящі купюри, нові. Одриваємо серце для вас. Звісно, жалко, так. Да. Шутка, не жалко. Ну, заробимо завтра ще. О, подивіться, без кидалова, пляшечки, все в бутилочку, все чесно. О, поліція, копи! Все чесно, бабусики на місці. Без все кидалова. Все герметично. Да. Навкруги нікого. Ні-ка. Ой, подальше, що ніхто не пішов. І прикладемо камінчик. І так ми заховали наш пакуночок, да, ось да. Там він, да. Під пліточкою лежить, можете прийти, забирати. Підписуємося на канал, ставимо лайки, наше відео буде виходити кожен тиждень. Можна буде так підзаробити, можна буде сказати, якийсь такий приємний бонус. Поповнити рахунок чи сходити в Макдональдс. Ну, купити це... пару гамбургерів, хавнути, да, так це трошки. Це на ваш вибір. Да. Гарного дня усім. І обов'язково робіть селфі з знахідкою, по любасу. Кидайте нам в групу, щоб всі знали, що це не підстроєно і не найоб. Та, постараємося потім робити більші якісь суми великі. Так, да. Ну, з кількістю підписчиків буде і більша сума. Лайки, лайки, да. Лайки, лайки.